У центрі Одеси імітували вибух у будівлі цирку, щоб відпрацювати спільні дії рятувальників, медиків та поліції. Дим, темрява, навіть спеціальний грим – усе це посилювало наближення тренувань до реальних умов. Наскільки готові одеські служби до надзвичайних ситуацій – наш репортаж. Стався вибух на центровій зоні. Є обрушення куполу, є загорання. На щастя, це не надзвичайна ситуація в Одесі, а тактичні навчання. За сценарієм, через порушення техніки безпеки, у приміщенні на 1500 глядачів стався вибух газу. У нас даний об'єкт є об'єктом з масовим перебуванням людей, має складне планування, має велике пожежне навантаження. Там тільки відстань від манежу до куполу цирку 22 метри. Може нести загрозу поруч з стоячим будівлям. У коридорах та задимленій залі цирку 10 постраждалих. Курсантів Академії МВС загримували, щоб рятувальники відчували, що мають справу з реальними пораненими, і вчилися опановувати емоції. Може бути на місці будь-яка ситуація, насправді багато крові, відірвані кінцівки, і кожна людина може на це реагувати по-своєму. Завдання рятувальників – визначитись, кому з постраждалих першому надати допомогу. Поступово всіх евакуюють і передають медикам. Головна мета навчань – досягти злагодженої роботи рятувальників, медиків та поліції. Перед будівлею цирку команда медицини катастроф сортує поранених. Кажуть, зазвичай за великої кількості постраждалих врятувати всіх неможливо. На реальні прильоти, на жаль, вже приїжджали, так, надавали допомогу. Мені здається, найважче мати холодний розум, тому що всім хочеться допомогти, а це, на жаль, неможливо. Людина, яка може померти прямо здесь та зараз, вона потребує першої групи сортування, тобто її потрібно евакувати як можна швидше. Ті, хто можуть знаходитись на місці пригоди більш тривалий час, вони будуть евакуйовані другим етапом. Неподалік розгорнули пункт надання психологічної допомоги. Може бути шок, паніка. Ми дихаємо разом із постраждалими. Щоб вони бачили, як ми дихаємо, вони підстраювались під нас і разом з нами заспокоювалися. Постраждалі так вжилися в ролі, що і справді потребували психологічної підтримки. Їхати справді скорі, коли ти не бачиш нічого, тільки кришу, і це дуже страшно. За півгодини усіх умовних постраждалих з будівлі цирку евакуювали, надали їм першу допомогу та доправили до лікарень. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».